Чарлі Пуф – великий любитель дуетів. Наприклад, його наступним синглом стане колаборація з Селеною Гомес «We Don't Talk Anymore». Спинятись на досягнутому музикант не збирається і вже визначився, із ким ще мріє створити спільну композицію. Із Гаррі Стайлзом. Щоправда, екс-соліст One Direction поки не відповів згодою. Він дуже зайнятий зйомками у кіно. До речі, Селена теж. Про новий проєкт артистки та ще одного співака, якому кортить потрапити на великий екран у нашому наступному сюжеті. Вітаю, Фі Ламба! За плечима у Селени Гомес доволі вагомий досвід зйомок у кіно. Наприклад, з її легкої руки Хлоя Морец спробує влаштувати переворот і змінити систему сестринств у комедії «Сусіди 2». Що, до речі, добряче попсує нерви героям Сета Рогена і Роуз Бірн. Але ця війна завершена. Стрічка вже стартувала у світовому прокеті. Час рухатись далі, і Гомес відправляється в автомандрівку. Мова йде про драму «Основні принципи добра», трейлер якої з'явився у мережі. У центрі сюжету колишній письменник Бен у виконанні Пола Рада. Переживши особисту драму, він вирішує допомагати іншим. Його перший клієнт – 18-річний Тревор. Хлопець страждає через дистрофію м'язів і не може рухатись самостійно. Бен і Тревор відправляються у подорож, де зустрічають утікачку. Мене звати Бен. Ти збоченець? Ні, саме це б відповів збоченець. Стрічку вже встигли оцінити відвідувачі цьогорічного фестивалю Sundance, і вони залишились від побаченого у захваті. А що скаже широкий загал, дізнаємось згодом. Прем'єра «Основних принципів добра» запланована на 24 червня. Чутки підтвердились. Гаррі Стайлз дійсно вирішив спробувати себе в амплуа актора. Для свого кінодебюту він обрав стрічку Крістофера Нолана «Дюнкерк». У мережі доступні перші кадри зі Стайлзом на знімальному майданчику. Але Гаррі не варто розслаблятись, адже у нього може з'явитись конкурент. Ще один екс-учасник One Direction Луї Томлінсон може спробувати себе в акторстві. За даними джерел, йому пропонують головну роль у байопіку про відомого британського футболіста Джеймі Варді. До речі, якщо Луї погодиться, вживатись в роль йому допоможе сам спортсмен, адже в реальному житті вони з музикантом добрі друзі.